Щодо пані Меркель, так вона багато дуже з цього не говорила. Не ну, знаю, то мене склалося таке враження, що якась так консерва чергова відкрилася. Ну, зважте, що жодної критики в її промові стосовно Російської Федерації не було. Взагалі, ну, так. Ну, так. От винен, показів... винен Афгані... е, вихід американців з Афганістану. Е, винна її відставка, тільки не росіяни. При цьому вона нічого не сказала, що резу... е, от те, що відбувається, ця війна, це результат її дипломатії згадаємо, Північний потік-2 і цю всю співпрацю, торгівлю, економічні відносини між Німеччиною і Росією. Ну це при кому було. А давайте згадаємо: пані Меркель скільки була канцлером? 20 років. А... Ну, майже стільки, скільки при Путін при Враді. Трошки менше, десь 15, здається. А чи не під час її е, е, керування Німеччини зросла е, Російська імперія новітня? Чи не під час її керування сталася Грузія? Чи не час її керування стався 14-й рік, чи не під час її керування стався Боїнг? Багато результатів. Де вона була? Сирія ще була. Ну, якщо вона зараз повернеться, ну, я не думаю, що Володимир Зеленський це схвально прийме. Скоріше за все, її доля. Цій дипломатії буде схожа на долю поїздки Штанмайера до України. Ну а вона так повертатися, вона принаймні не виключила, що може бути таким посередником, медіатором у мирному врегулюванні конфлікту між Росією та Україною. Як вам така ідея? Хай повертається до Тоскани. Не потрібен нам такий посередник. Нам краще посередник у вигляді Бориса Джонса. Ну, а, а звідки взагалі такі заяви і прагнення у неї взялися? Це що, відповідальність якась? Чи це навпаки якась а, зараз позиція, яка знову ж таки Україну почне штовхати в ці мінські в інші? Що можна чекати від такого посередника? Я більше віддав би. Першість відповіді на це питання спецслужбам, щоб вони перевірили, чому саме зараз у пані Меркель з'явилися такі бажання і хто їй порадив виступити з цими заявами. Я не вірю її добре, добре бажання залагодити цей конфлікт, цю війну. Ми бачили, як вона працювала 14 року ці року на нивіці дипломаті, і до чого це призвело. Нічого гарного від неї я не чекаю. і Я не думаю, що Україна погодиться на її посередництво. Ну так, тут просто таке цікаве співпадіння було чи ні? Бо після того як фактично була зроблена заява Єврокомісії про те, що так кандидатство на членство ЄС в Україні, воно там розглянути воно буде. Чекаємо на саміт. Тепер тут, нібито Козир з рукава достають Меркель і виходить Меркель ось з такими заявами. Ну вони щодо кандидатства про Україну нічого не сказав. Сказав Путін. Путін а що Меркель він, же нічого не Моркель сказав. Меркель нічого. Путін сказав, що він нібито там не проти, аби його хтось там питав ще про це. Мовляв, а до цього лавров казав, що він проти що ну, європейський так, союз так, на сьогоднішній ну, день є да. Ну, є, так, ну так, сьогодні так. одна думка, завтра інша. Дивіться. Ми зараз через два десь місяці будемо стояти перед великим викликом з точки зору Західної Європи. Десь на перед початком пального сезону сезону, от отаких пані Меркель у Франції або Німеччині, там у Франції Ліпен, Меланшон та інше, будуть з'являтися досить багато, які будуть розповідати, що як їм важко. Як гинуть люди, як страждають умовні німець, у якого тарифи там збільшилися, і треба якось зберігати обличчя росіян і таки з ними домовлятися. І Та таким що, чином що ж вони тиснути. це обличчя, так йому хочуть зберегти. Вони дбають лише про себе. Я ж кажу: причини, що, чому вони виступають з такими пробовами, краще шукати спецслужбам. Ми ж всі ж бачили і бачили розслідування, як, наприклад, партія Ліпен фінансувалося Російською Федерацією, або а, союз е, Меланшона зараз у Франції, соціаліст, який займає друге місце на е, парламентських перегонах, так само починає кричати про те, що треба якось домовлятися з Росією. І наскільки я знаю, там так само є фінансування Росії. Врешті-решт, всі ці от, соціалістичні тези е, вони завжди фінансуються, пропагуються Російською Федерацією. І вони їх розуміють. І вони їх завжди підтримують, таким чином тиснучи на ті держави жертви, які вони вважають тиснути. Е, подивіться, фактично всі, у нас же зараз в Україні йде процес заборони проросійських партій. Фактично всі проросійські партії, без виключень, вони виходять вони просували соціалістичні тези. Починаючи від ОПЗЖ. Яка є партія мільйонерів мільярдерів і завжди лише про тарифи і землю, і завершуючи батьківщиною та шарію? Всі один, як один те саме відбувається і в Німеччині, і Франції. Вони завжди підтримують або о, такі радикальні націоналістичні рухи, як Німеччина, як там альтернатива для Німеччини. Або соціалістичні рухи, соціал-демократи, подивимося на Шольца, як він себе поводить, або Там, кажуть теж є певні папочки у Кремлі. Може бути принаймні безумовно. Всюди, де росіяни роздають свої гроші, це все документується певним чином, я так розумію, це на ухвалення рішень також впливає. В тому але, числі, так, ну, в тому ну, числі. Я ж, давайте дивитися на факти. З одного сторони, з одного боку, бундестах цілковито, цілковито підтримує постачання важкого збройня до України, а з іншого боку, уряд на чолі з соціалістом Шольцем намагається всіляко уникати постачання. Ну це ж не просто так. Ну а так ну тут Меркель щось не в дуже Туди вписується. Вона ж з ХДС. Це трос ХДС, але фактично вона всю свою каденцію, всю свою е правління Німеччину, Вона займала позицію найкращого дур друга Російської Федерації. І зараз я так розумію, можуть її повертати. Так, оце поле не було. Я, я не думаю, чи... що її будуть повертати. скоріш за все, не до влади, не до політики, але, скоріш за все, її будуть використовувати як такого собі лідера думок у Німеччині. Такого собі авторитета, обліка, моралі Німеччини і так далі, для того, щоб вона на різних конференціях або на публічних виступах просувала цю історію. Дивіться, я ж розмовляла. Беріть, за приклад, мене я ж вам раджу. От так тут цікаво загалом наскільки її сприймають у суспільстві у німецькому, наскільки вона є лідером думок? Там ну це важко сказати. Для це потрібно робити великі соціологічні дослідження, в тому числі Україною, так чи інакше. але нам для, для цього потрібно бути готовим. І потрібно просувати свою думку в Західній Європі, робити в тому числі і пропагандистську кампанію. А так, ну з пані Меркель, все зрозуміло. В бучу вона не поїде, як її накличуть, а, а з перемовинами... Чому? Я, я б запросив. Я так б її запросив. Вона не хоче. А що таке? Ну тоді публічно треба запросити. Треба, щоб, наприклад, Куліба до неї приїхав і сказав: буквально під дверима, пані Меркель. Ну, поїхали. Дивіться, от машина Туди стоїть, готові. Поїдемо подивимося, і ви там на Бородянці на тих зруйнованих будівлях над ними перед котлованами, або в Бучі біля церкви. Ви зробите свою промову. А ми послухаємо, як ви її будете робити. А так, ну на Шольца вже подивилася. Там теж були. А, до речі, так, от ми оці їхні заяви риторику з вами не обговорили. Там вже і Макрон почав про злочини говорити, про якісь згадувати Шольц теж більш дорогих різких заяв таких вдався. Це було щиро, на вашу думку? Ну, це з їхньої точки зору, це було політично необхідно. Ну, дуже важко говорити, що не було злочинів, коли в тебе найкращі провідні газети виходять там, з розслідуваннями, як та ж Лімонт, або, або більд, виходить з розслідування, що відбувалося там, на Київщині. І вони зважають на головні засоби масової інформації у своїх країнах і на суспільну думку. Вони вимушені це говорити так чи інакше. А це але ще раз наголошую, але це не знімає з нас. Завдання самим це просувати і зробити більш це яскраво, зробити свої меморіали, свої ядвашеми і так далі, щоб це це інструмент донесення до суспільства, в тому числі західного, що реально тут відбулося так.